скільки у вас було попередніх зйомків з літочними прибирами, то ви знаєте, що на даний момент це, напевне, найбільш ефективний і безпечний спосіб застосування криптографії з публічним ключем, ну, на даний момент. Ну, наприклад, в останньому стандарті TLS з номером 1.3 Transport Layer Security, який забезпечує безпеку в інтернеті, там насправді вже відмовилися від RSA. Там всі підписи і всі генерації ключа відбуваються тільки на основі літочника. Згідно TLS 1.3, RSA is dead. Офіційно. Ну, насправді, по всім, так би мовити, стандартам, поки що ще 1.2 можна користуватися, але настане той момент, коли офіційно RSA буде dead. Помнім людям скарбів. Що? Помнім людям скарбів. Ну, роль його, звичайно, вже не традиційна. Це абсолютно історичний шифр, як ніякий інший. Він просто змінив всю криптографію. Але настав момент, коли з ним прийдеться попрощатися. Тобто електричні крилі, вони вже зараз є надзвичайно. Це ключовий компонент безпеки. Але він не просто хороший там для генерації спільного ключа, для підпису, він хорошим являється і з інших міркувань. Електричні криві – це найнадійніший спосіб побудувати блінійне спаювання. Тобто всі гарні приклади блінійних спаювань, окей, майже всі гарні приклади блінійних спаювань, будуються на основі електричних кривих. Так, я трішечки все-таки нагадаю. Єдине, що я буду нагадувати правила додавання точок, бо тут треба писати багато відомостей, це займе досить часу. Я щиро вірю, що ви дістанете якийсь свій попередній конспект і подивитесь, там, як додаються точки. Ну, принаймні, ось це правило. Так. Правило, коли якось так малюється, ну всі, напевне, бачили. Для того, щоб вивести правило додавання точок, треба знати аналітичну геометрію в рамках шкільної програми. Справді, не більше. Ну, як не дивно, ця картинка, вона містить в собі дуже багато даних. Тому я її не помалюю. Хто забув, як додаються точки літичні кривої, принаймні пам'ятайте цю картинку. Це принаймні вам додасть 1 бал, якщо вас будуть питати формулу. Якщо ви ще вмієте виводити рівняння прямої, яке проходить через дві задані точки, то у вас ще буде 2 бали. А якщо вмієте шукати точку симетрично до заданої відносно якоїсь осі, то у вас практично гарантований. Отже, що мені потрібно? Мені потрібно деяке поле F. Так? F – це поле. Насправді, для криптографії використовуються кінчені поля, тобто, наприклад, F – це поле із F-скатині K-елементів, це так просте. Символом F зв'язкою вгорі я буду позначати алгебраїчне замикання поля F. Це таке розширення поля F, в якому всі можливі многочлени додатнього степеня із коефіцієнтами із F мають корінь. Тобто всі вони розкладаються на рівні множники. Ну, нам досить знати, що таке поле існує, що таке розширення існує, як його будувати зараз, це не дуже потрібно. Вони існують. Скажімо, якщо F – це поле дійсних чисел, то всі звичайно знають, що алгебраїчне замикання поле дійсних чисел – поле комплексних чисел. Це так звана основна теорема Лампа. Для скінченних полів там подібна історія, теж можна побудувати алгебраїчне замикання. Є теорема про те, що для будь-якого поля існує алгебраїчне замикання. Що таке еліптична крива над полем F? Раніше так. Давайте спочатку розглянемо певне рівняння. Значить, ми розглянемо рівняння в вигляді. А, x квадрат плюс
коефіцієнти на літі залежить нашому полю R. Таке рівняння буде задавати те, що ми називаємо генетичну криву над полем F. Тобто генетична крива над полем F – це довжина усіх пар від сумі від 0, що належить в квадрат, і ті задовольняють, позначимо це рівняння зірочка, які задовольняють зірочку, разом з так званою нескінченно віддаленою точкою, точкою 0. Ну і ця множина називається еліптичною кривою, що задано рівнянням зірочку. Додатково ще треба, звичайно, сказати, що це рівняння є неособливим, тобто, що дискримінант цього многочлена, якщо перенести всю ліву частину, як многочлени двозмінних, дискримінант цього многочлена не нуль. Тобто жодна точка не є виручена, не є особливою. Разом з нескінченно віддаленою точкою 0. Ну, цю точку можна задати і конкретними координатами, якщо ми говоримо не про афінне задання точок, а про проєктивне. Я поки що користуюся афінним. В афінних координатах її треба розглядати як справді певну абстракцію. Так? Точка, яка знаходиться десь там на нескінченності. Проєктивних там 0,1, це коректно задається. Значить, давайте зауважимо, що наша крива насправді залежить від того поля, над яким вона розглядається. Тобто, коли ми маємо поле F, так, задали рівняння кривої, рівняння зірочка, у нас зразу виникає множина розв'язків, все, маємо криву над полем F. Але, як тільки ми перейдемо до будь-якого розширення поля F, ми знову можемо розглянути це ж саме рівняння, знову буде якась множина розв'язків. Потенційно цих розв'язків може стати більше, і це буде нове рівняння, буде нова крива, тому що додаються точки. Насправді найбільший об'єкт, який ми будемо розглядати в подальшому, це R. Ми її позначимо R, це еліптична крива, задана зірочкою, але вже над алгебраїчним замикальним поля F. Тобто те ж саме рівняння з коефіцієнтами з F. Але підставляти ми маємо право туди пари з алгебраїчного замикання. Значить, що нам треба знати? Це теорема, яку припускаємо, що ми знаємо. Теорема каже наступне. Еліптична крива над полем F – це аболева група. Аболова група відносно, давайте назвемо це правило, відносно додавання точок за правилом, я її можу назвати, це правило січної та дотичної. Що означає правило січної та дотичної? Давайте звернемось до цієї картинки. Якщо ви маєте дві точки на кривій, а намальована крива є доволі типовою кривою для кривої над полем дійсних чисел, візьмете дві точки на цій кривій, точки P і Q, і вам треба порахувати, що таке їх сума, то значення буде виглядати так. Перше, що треба, це провести січну через P і Q. Ця січна обов'язково перетне вашу криву ще в одній точці, тут позначена зірочкою. І вам потрібно потім знайти точку симетричну відносно зірочки, симетричну до зірочки відносно осі абсцис. Ось ця симетрична точка за означенням, вона і буде сумою точок P і Q. Тобто за значення зрозуміло насправді, що додавання точок – це комутативна дія. А не зрозуміло за
значення, але це треба додатково домовитися, що точка 0 нескінченно віддалена точки нейтрального елементу. І зовсім нетривіально довести, що додавання точок – це асоціативна дія. Це складна вправа, така напівпарна. Це можна зробити, але це доволі складно. Я щось підозрюю, що вам не доводить асоціативність. Лектор пропустив відповідну лекцію. Ну, насправді, це технічно нелегка задача, тому що треба доволі проводити громістські обчислення. Там навіть для двох точок, якщо ви пригадаєте ті формули, вони громістські, там багато параметрів. А якщо з'являються три точки, то це вже серйозно. Отже, це група. І чим ця група видатна? Вона видатна з точки зору криптографії тим, що в ній є дуже велика циклічна підгрупа простого порядку, для якої, як правило, не існує ефективного алгоритму розв'язання так званої задачі дискретного алгоритму. Це відразу означає, що група точок еліптичної кривої, точніше, оця її циклічна підгрупа, є дуже гарним кандидатом для використання в криптографічних примітивах, стійкість яких базується на задачі дискретного алгоритму. Інша перевага полягає в тому, що якщо ми тут будемо генерувати ключі, то вони маленькі, порівняно з тими ж самими ключами RSA, причому вони маленькі на порядок в бітах, це дуже багато. І, зокрема, це означає, що так звана еліптична криптографія, вона значно ефективніша, ніж RSA-криптографія. І саме тому вона, можна сказати, завоювала світ, витісняє RSA. А для чого нам потрібні еліптичні криві? Виявляється, що еліптичні криві дуже добре підходять для побудови білінійного спайру. Тобто, забігаючи наперед, білінійний спайр, який ми будемо розглядати, буде задаватися якраз на прямому добутку якихось точок еліптичної кривої. Так? І значення буде набувати в мультиплікативній групі деякого поля. Нам потрібне буде позначення. Позначення. Саме навіть це не зовсім чесно, це позначення. Позначення так званої підгрупи експоненти n точки. Підгрупи експоненти n, а групи точок n. Значить, я символ E так само буду позначати і групу. Так от, групою точок експоненти N, кривої E, називається множина, яку я позначу E від N, N в квадратних дужках, яка складається з усіх таких точок P, що n тетратні точки P – це нульова точка. Тобто це всі точки, n тікратні яких стають нулями. Що треба насправді перевіряти? Треба перевіряти, що це підгрупа. Ну, перевіряється це вкрай легко. Тобто нам потрібно перевірити, що ця множина не порожня, очевидно так, тому що нульова точка там лежить, що вона замкнена відносно додавання, теж очевидно, тому що n-тикратні суми точок – це сума n-тикратних, ну і нарешті, що вона замкнена відносно взяття протилежного елементу, це очевидно теж так. Тобто це справді підгрупа. Звертаю вашу увагу, що я тут говорю про точки на цій максимальній кривій E, яку ми розглядаємо на алгебраїчному замиканні. От, і що нам відомо про будову цієї групи? Насправді має місце теорема, яка описує цю групу в двох важливих випадках. Так, значить, це випадок, коли характеристика F вирівнює P. Ну, нехай F – це поле характеристики P. Тобто, давайте я навіть більше припущу. Я припущу, що це просто скінченне поле із перстепенника елементів, де то просте
правило. Якщо n, верніше, якщо p не є дільником числа n, то тоді ця група експоненти n, вона безумовна в прямому довідку двох циклічних груп порядку. Це перший випадок. І другий випадок, якщо n це при якомусь степені L, то тоді має місце альтернатива двох варіантів. Або ось ця група n, вона у нас ізомерна з n, а n в даному випадку це перша степень, або вона органічна. Ну, так складається і з нульової точки. Чим ця теорема важлива? Вона важлива тим, що в залежності від того, який з двох випадків має місце в пункті 2, наша крива отримує відповідну назву. Якщо має місце перший випадок, тобто ось ця група просто циклічна, то тоді крива E називається звичайна. Звичайна крива. Якщо має місце другий випадок, то крива Г називається суперсингулярна. В криптографії, такій в традиційній криптографії, ну окей. Так, в традиційній електричній криптографії використовується, як правило, звичайні криви. Як не дивно, в криптографії, яка базується на спарюванні, використовуються і ті криви.